Всім привіт, хто приєднується. Друзі, хто тут є, будь ласка, потапайте по екранчику. Добрий день. Спасибо, Віталій, дякую вам за лайки. Звідки ви приєднуєтесь? Напишіть, хто з якого міста, як ваші справи, як настрій. Друзі, хто приєднується, та потуляйте, будь ласка, підтримайте трансляцію своїми лайкосиками. Хто приєднується, також не забувайте, будь ласка, друзі, вступати в команду, хто не в команді, хто новенький тут. Долучайтеся до нашої родини. Спасибо за лайки. Спасибо. Спасибо. Дякую за лайки. Дівчата, хлопці, пишіть, з якого ви міста, будь ласка, та Патуля, і ми пишемо, хто звідки. Тапаємо 5000, кидаю скринічку, і вступайте, будь ласка, зараз в команду, хто ще не в команді. Друзі, підписочка і вступайте в команду. Буду вам дуже-дуже-дуже вдячна. Спасибо за підписку, Болгар. Благодарю. А в команду вступіть. Забили? Забили или что? Чего вы молчите все? Что такое? Снова все разучились писать в один прекрасный момент. Спасибо большое. Тимофей, дякую. Дянчик, ты тут или не тут? Привет. Дян, напиши мне что-то в чате, смайлик какой-то отправь, потому что мне кажется, или с людьми что-то не так, или с моим тиктоком что-то не так. У меня тишина в чате. Все молчат. Все молчат просто. Ребята, где ваши лайки? Что вы молчите? Привет. Привет. Значит, это с людьми что-то не так. Ладно. Ладно, я уже грешу снова на ТикТок. Это всего лишь-то люди чуть-чуть туфят. Привет, малыш. Здорово. Привет. Звідки ви приєднуєтесь? Дякую за підписку. Друзі, давайте, будь ласка, потапайте по екранчику. 5000 б'ємо, вибиваємо. Напишіть, з якого міста ви приєднуєтесь. Потапайте, будь ласка, гарненько, гарненько, гарненько. Так смачно. Топ-1, топ-2, хто, друзі, хто потрапляє на топ-1, топ-2, я вас забираю, підписуюсь, задружу вас, возможно, да. Так, посмотрим по проходимості. А, ще ні. Ні, ну у мене нормальний проходимість. Україна, логічно. Логічно, логічно. Всім привіт! Як ваші справи? Звідки ви приєднуєтесь? Добрий день всім! Спасибо большое! Ей, де моє серце? Не поставила. Не була готова, що мені хтось щось подарить. Все, тепер я готова. Я не сильно темный. О, нет, я нормальная. Я нормальная, я не сильно темная. Не знаю, как я у вас показываю, но я вроде бы нормально. Не сильно, да, темно, ребят? Боже, я не знаю, что моя челка сегодня покинула чат. Я ее что-то, Хмельницкая область. Вам привет с Одессы. Были в Одессе.
Ребяточки, вступайте, пожалуйста, в команду, кто присоединяется. Вот такое одно сердечко вы будете в нашей команде. Підтримайте нашу команду та підтримуємо до 5000. Будь ласка, ділимось трансляцією. Хто тут ми не є? Поділіться, будь ласка, трансляцією, щоб розігнати її. Хто ще звідки приєднується? Одеса мене тут є чи немає? Спасибо большое. Дякую велике. Чим займаєтесь? Я думала, що я умру. Я так спати захотіла різко. Я з роботи приїхала і все. І мене тут... того, чтобы я не спала. Привет с Одессы. Таки да, есть тут кто-то с Одессы. С какого региона? Кто еще у меня с какого города? У меня очень мало всегда одесситов. Я же всегда захожу там каждый день и постоянно спрашиваю ребят, кто откуда. У меня больше всего это киевские люди заходят. Николаева, Днепропетровск много заходит, а вот Одесса на самом деле это редко, когда у меня прям много одесситов заходит. Странно как-то. Hello, MacDrive. Как делишки, Влад? Спасибо большое, Владик. Як життя молоде, ти нічого, все хорошо твоє. Твоє життя як не молоде, не можу сказати молоде, вже таке підстаркувате. Як оно? Теж все добре. Огонь тогда. Валерчик, привіт. Приветики, як ділишки. Валера, ну прям с гордостью смотрю на твой 22 уровень. Просто. Спасибо большое. Ребята, обновите свое сердечко, кто присоединяется к нам. Срочно, срочно обновляем сердечко, ребята. Обновляем, вступляем, вступляем. Боже мой, вступаем в команду работы. У тебя что, обед? Или просто не так занят. Я сам решил отдохнуть. Сам себе начальник? Тоже неплохо. Нормально. Раз уж ты сам себе начальник, то вообще круто. О боже, ой, Витя, я хочу спать. Папа, спасите меня. Я уже кофе выпила, как домой.